У Чернівецькій області упродовж останніх 4 днів рятувальники ліквідували 19 пожеж. Під час однієї з них евакуювали 23 особи. Більше у сюжеті. Вранці 25 серпня у місті Хотин сталася пожежа у квартирі на 4-му поверсі 5-поверхового житлового будинку. Загорання виникло на кухні. Внаслідок сильного задимлення по сходових клітках виникла необхідність у евакуації мешканців житлового будинку. Включившись в апарати захисту органів дихання та зору, рятувальники евакуювали 23 особи. Причиною пожежі, ймовірною, було залишення на кухні електроприладів, внаслідок чого виникло коротке замкнення електромережі. Того ж, 25 серпня у селі Михальча Сторожинецького району виникла пожежа на станції технічного обслуговування. Її помітили працівники СТО та викликали рятувальників. Відповідно до місця пожежі направлено пожежно-рятувальні підрозділи міста Чернівці та міста Сторожинець. На момент прибуття площа пожежі становила 150 метрів квадратних покрівлі. Також в приміщенні знаходились 2 автомобілі та кисневі балони. Внаслідок злагоджених дій вдалося евакуювати автомобілі та запобігти вибуху кисневим балонам та врятувати сусідні будівлі. Ймовірною причиною пожежі було порушення правил при газозвалювальних роботах. Також упродовж останніх днів рятувальники ліквідували ще 17 пожеж, під час яких врятували від вогню 16 будівель. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».